Це Запорізька гімназія номер 90. Тут у першому класі навчається Назар Савченко. Сьогодні в інклюзивно-ресурсній кімнаті він відвідує корекційно-розвиткове заняття. Класна керівниця Назара Ольга Русакова каже, у неї в класі є двоє учнів з особливими освітніми потребами. Один з них – Назар. Назар вчиться дуже добре, навіть йому іноді не потрібна допомога, хоча в класі є асистент вчителя і він допомагає діткам. Програма для кожної дитини розробляється командою супровіду, тобто нам дають спочатку в інклюзивно-ресурсному центрі рекомендації, а потім працює команда – це директор, заступник, це вчителі, це психолог, це наші вчителі проводять з цими дітками корекційно-розвиткові заняття. Це раз на тиждень чи? Ні, це кожен день. Кожен день дитинка приходить, у них є спеціальний графік, за яким вони беруть, після основних занять вони беруть, і вони працюють з такими дітками. Мати Назара Світлана Савченко каже, у її сина в 3 роки виявили емоційний розлад з аутичними формами поведінки. Йому треба медикаментозне лікування, відвідування психолога та заняття з лікувальної фізкультури. Він дуже неспокійний ребенок, у нього часто перепади настроєння. Він дуже неспокійна дитина, у нього часто змінюється настрій, а особливо у сезонні періоди – це весна та осінь. У нього немає діалогу, як повинно бути і з дітьми та дорослими. Він може казати різні речі, котрі, ну, нісенітниці. Ми розуміли, що без інклюзії дитині буде дуже складно все це даватися. Дуже важливо, що у цій школі є інклюзивний клас, він дуже допомагає. І ми бачимо результати. Він займається корекцією мови, коригують поставу. Без цього було складніше однозначно. Світлана каже, Назар постійно потребує уваги та нагляду. У нього непосередньо є проблеми в спілкуванні з його ровесниками. У нього безпосередньо є проблеми у спілкуванні із його однолітками, адже діти не розуміють. Він дуже погано розуміє правила гри, чому з ним не хочуть грати і брати його із собою. Складно пояснити, у нього немає розуміння меж, що можна, а що ні. У нього своє розуміння, своє бачення на це. Я люблю бігати на початку і гуляти. Бігати на початку і гуляти з друзями. Люблю м'яч грати. Світлана каже, живе сама з Назаром, працює у дитячому садку, грошей на лікування дитини не вистачає. На такого ребенка, звісно, безусловно, не вистачає. На таку дитину, звісно, не вистачає, тому що я розумію, що у повному обсязі не можу дати усе, що потрібно. Для його підтримки та лікування. Всіх занять відвідати не можемо, ми не все виконуємо, адже нам не вистачає на те, що необхідно. Вистачає тільки на психолога, та чим необхідно – займаємо. Також на медикаменти, які ми приймаємо вже 4-й рік, та на одяг. Ми їздимо раз на тиждень до психолога, приватного. Від держави ми раз на рік отримуємо до Нового року цукерки. За словами Світлани, нині Назар добре навчається та мріє, що колись сам допомагатиме людям. А тебе є мрії на майбутнє? Ким ти хочеш стати? Яка тобі професія подобається? Яка професія? Я хочу бути пожарним. Чому? Тому що всі пожарні палять вогонь. Дар'я Пасічник, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.